Сьогодні ми порівняємо Instinct 2 та Instinct 2X. Ви на каналі Merrill. Поїхали! Обидва годинника мають схожий дизайн, але Instinct 2X трішки більший та важчий. Він має 51-мм корпус, а Instinct 2 – 45-мм. Обидва годинника мають монохромний дисплей з високим ступенем читабельності на сонці. Обидва годинника мають широкий спектр функцій, включаючи відстеження активності, кроки, підйоми, відстань, спалені калорії, моніторинг сну, GPS-навігація, відстеження маршрутів, навігація до точок POI. Функції для здоров'я – пульсометр, пульсоксиметр, моніторинг рівня енергії Body Butter, відстеження стресу. Instinct 2X оснащений сонячною панелью, яка може значно подовжити час автономної роботи. Завдяки сонячній зарядці Instinct 2X Solar може працювати до 48 годин в режимі GPS, а Instinct 2 – лише 28 годин. Instinct 2X Solar має 51-мм дисплей, а Instinct 2 – 45 мм. Це робить його більш зручним для читання карт і даних. Instinct 2X Solar підтримує Garmin Pay, що дозволяє вам здійснювати безконтактні платежі за допомогою годинника. В описі до цього відео я залишу на ці годинники посилання, де ви зможете їх замовити та більш детальний опис прочитати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До зустрічі!